Окупація, підрив російськими військовими Каховської ГЕС, життя під постійними обстрілами. Ці події жителі Херсонщини сприймають по-різному. 50 їхніх історій увійдуть до рукотворної книги «Lament of Kherson region. Плач Херсонщини», розповів херсонський художник Володимир Рейнхарт. Ці історії, вони фактично документальні і засновані на персональному досвіді наших героїв. Трохи читав, найбільше вразило те, що вони, по-перше, вони різні, і, по-друге, вони прорізні. Скажімо так, навіть, здавалось би, досвід приблизно десь один самий, але емоції, які люди викладають, вони абсолютно різні, тобто навіть іноді діаметрально різні. Так ми намагаємось підбирати, щоб ці історії теж були різні, щоб, скажімо так, читач не впав в якусь депресію, коли він буде знайомитися з цією книгою, щоб було і сумно, і трагічно, а іноді було іронічно і, може, іноді трохи весело. Спогади жителів Херсонщини за останні 2 роки збирали фахівці Соціологічної асоціації України. Над книгою працюватимуть 10 херсонських художників під менторством Анатолія Лютюка, який головує у Центрі української культури в Естонії, розповів Володимир. Ми беремо за основу ці 50 історій херсонців, веземо наших херсонських художників, і не тільки херсонських, на арт-резиденцію в місто Талін, Естонію. І там вони разом з паном Анатолієм Лютюком створюють цю книгу. Тобто вони записують історії, там вони вчаться каліграфії трохи, вони роблять ілюстрації, і потім у нас буде така рукотворна книга, котру ми будемо тут презентувати в Херсоні навесні. І потім ця книга буде оцифрована, переведена в формат сайту, щоб вже всі могли фактично з нею ознайомитись. У цифровому варіанті літопис буде доступний українською та англійською мовами. За словами Володимира Рейнхарта, проєкт спрямований розповісти більше про Херсонщину за кордоном. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Роман Цирьох, Суспільне новини, Херсон.